Пані Наталія Ярмолинецька, волонтерка, допомагати українським бійцям взялася з початком антитерористичної операції на Сході. Збирати найнеобхідніше їй допомагають як жителі району, так і закордонні організації. Та знайшлися й ті, хто захотів нажитися на благодійності. Приміщення, де пані Наталія зберігає зібрані речі та продукти, пограбували на Великдень. Відкрила, я ужаснулася. Мука змішана з одежею, крупи всі порозкидані, я навіть говорити не можу. Макарони також всі перемішані, ви бачили, що там, що зробили. Коляска інвалідська закинута, всі ящики перевернуті. Викрали крупи, цукерки, продукти швидкого приготування. Сталося це під вікнами районної ради, бо саме там благодійна організація «Волонтери Ярмолинеччини» орендує гараж для зберігання гуманітарки. Та, як виявилося, потрапити туди не проблема. З одного боку ворота, які не зачиняються, з іншого – непримітна стежка між будівлями і ніякої охорони. Охорони там немає, ну є чергові відповідальні районної державної адміністрації. Він перебуває в нічний час там і забезпечує охорону всього майна, в тому числі і гаражів. Саме черговий і помітив, що замок на гаражі пошкоджений. Одразу повідомив волонтерку та поліцію. 17.04, близько 10-8 години ранку було повідомлення на чергову частину про факт крадіжки з приміщення волонтерської організації. Виїхала слідча оперативна група, проводиться перевірка, порушена кримінальне провадження за статтею 185 частини 3. Крадіжка, термін покарання від 3 до 5 років. Щоправда, хто позарився на зібрану допомогу атовцям, правоохоронці не кажуть. А от пані Наталія вже навіть бачилася з ними. Жінка шокована. Каже, склад благодійної організації пограбували діти. Місцеві малолітні, вже не один гараж, не одне приміщення було з ними вкрадене. Але як вони малолітні, їм по 14 років, вони нахально себе ведуть і сміються тобі в очі, що нам нічого не буде. І це саме прикро, що тому що невже на цій біді, на людському горі, на війні, на тих солдатах, які прикривають вас там на передовій, можна нажитися. Матеріали справи найближчим часом передадуть у прокуратуру, кажуть у поліції. Наразі про підозру ще нікому не оголошено. Надія Драганчук, Віктор Кривий з Ярмолинецького району для інформаційного випуску.